це не свідчить про кризу в парламенті, про те, що є умови для погіршення ситуації. Є позиції різних політичних сил і є відстаювання своїх позицій. Є аргументи, є діалог. І вчора ми показали, що будь-який шантаж, ультиматум щодо того, як має голосувати парламент, неприпустимі. Мають бути чіткі правила, чіткі норми, які будуть зрозуміли суспільству, політичним силам. Немає потреби на 13, наприклад, місць ставати 14 кандидатів і вважати, що з цієї карколомної ситуації ми маємо виходити звичайним шляхом. Звісно, ми придумали на карколомний варіант таку адекватну відповідь. І назавжди будемо так само діяти, щоб ніхто не мав просто навіть думки, що парламент можна примусити, попри здоровий глузд, приймати будь-які інші рішення. Так що я вважаю, що ця показова ситуація значно зняла напруження. Я закликаю просто наших всіх народних депутатів, всіх колег і по коаліції, і по парламенту витрачати час з розумом. В умовах російської агресії для Путіна буде величезним подарунком, якщо у нас дії української влади будуть направлені на стагнацію ситуації. Нам треба ефективно приймати рішення щодо тих умов, в яких ми знаходимося. Ми знаходимося в дуже жорстких, я би казав, жахливих умовах російської агресії. І будь-які зволікання з прийняттям рішенням з адекватним оцінюванням ситуації були б жахливими для нашої нації. І Росія є головним нашим ворогом. І будь-яка слабина дій української влади – це лише посилення позиції ворога і послаблення наших. І саме з цієї концепції треба приймати будь-які рішення, як в парламенті, так і на інших владних кабінетах.